Я запрошу на цю сцену Гуцулочку, чарівну цих Карпат. Дивіться, навіть сонечко засвітило, замовкла, затихла природа, бо вийде на цю сцену цвіт. Цвіт, цвіт з дерев наших. Красуня, талановита. Ну, зараз ви скажете, як у тому фільмі. Піонерка, комсомолка, хто там спортсменка. У всьому найперша. Наталя Білийчук, село Кваси. Ну не красуня, хлопці? Супер, супер, супер дурочка, да, зараз скажу так? Ні, а вона розумничка, а вона ж така красуня. А яка талановита. Так, затануйте подих, хлопці. Видихнете тоді, коли вона перестане грати. Слідкуйте лише і встигайте слідкувати за її пальцями. І тримайтеся за серце, чоловіки. Музичний дарунок від Наталі Білийчук.
бачите, ще гучніше б сонечко ви пригріло і вигріло, аби її зігріло, а ви своїми оплесками хоч зігрійте її. Давайте всі дружно! Наталю, рибочка, якщо ти закохаєшся з першого погляду, піди перевірити зір у лікарні обов'язково. І якщо почуєш, що хтось тобі із цих вос каже, що я один такий на цім білім світі, скажи йому, що слава Богу, що лиш він один такий. Ти є хмариночка, яку треба нести, ніжити, лиліяти. І так, знаєш, як пушиночку, як цвіт із яблінок. На руках нести, нести. Хоча всі чоловіки кажуть, я тебе на руках носитиму. А там дивишся, розписалися і вже руки обвисли, і підняти вже не може. А для вас Наталя зараз сонечком на душу розілє. Ви самі переконаєтеся, який твір. Григораш Дініку, «Жайворонок». «Жайворонка» спів, ви зараз побачите. Літо, я не знаю, ви відчуєте, що ви не в Білині, а в самому раю. Наталя Біличук! Золотіли, як перебирає. А ваші руки що? Скупі на оплески!